Керівники Міністерства внутрішніх справ пишались би поліцейськими з Броварів, які, не вагаючись, кинулись у полум'я на допомогу постраждалим в авіатрощі 18 січня. Таку впевненість висловив очільник Нацполіції Київщини Андрій Нєботов у себе в Телеграмі. І на підтвердження виклав сюжет про патрульних поліцейських Андрія Рябуконя і Дмитра Іванова, які першими прибули на місце падіння гелікоптера. Ми здійснювали патрулювання в місті Бровари. Перебували за вказаною адресою, почули звуки, які лунали з воздуху, а саме гелікоптера. Пролунав тільки взрив, була велика хвиля вогню і деталі полетіли під перший під'їзд будинку. Почали лунати крики про допомогу людей, дітей. І ми, я ж кажу, прийняли рішення перепригнути паркан. Мій колега набрав екстрені служби. Викликає поліція Броварів, незалежно 19А. Горить будинок, вертольот, горить садик. Вертольот чи шахті? Вертольот. Прийняв рішення біжати у ліву частину, в задню, тобі ж там, де більш масово було б ураження. І перше вікно я розбив, ось воно знаходиться перед підйомом на другий поверх. Друге вікно, воно було розбите, вже дітей подавали вихователі. Чим розбивав? Рукою. Після того, як розбив вікно, почали розбивати двері вхідні. Спільно з людьми, які були безпосередньо зі мною, ми розбивали. Діти, які були менш шоковані, то вони самостійно покидали з вихователями дане приміщення. А діти, які плакали і були шоковані, то ми приймали з вікон на вулиці вже. Першу пам'ятаю дівчинка, яка була без одягу, була в памперсі, який я потім згодом на дитячій кроватці взяв покривало і укрив її, після чого передав людям. Ще когось? Маленький хлопчик, він самостійно за руку вийшов зі мною з приміщення даного дитячого садка. Після того, як закінчив евакуацію з першого поверху, так, ми пішли на другий поверх. Зайшовши в першу кімнату, в той момент я помітив виховательницю, яка була з дитиною. Я надав їм допомогу. І після чого, зайшовши вже в другу кімнату, не зміг зайти далі, так як було дуже велике полум'я і висока температура. Був на першому поверсі, на другому було пару людей, я їм сказав, щоб вийшли, покинули приміщення, так як будівля палає. Вони вийшли тоді з дитячого садка вже з приміщення самого, після чого, так як я вже не міг там довго перебувати, бо багато було диму і гарячий воздух, і дихання не вистачало, я теж вже вибіг уже на двір. Коли була здійснена евакуація приміщення, вже на місце події приїхали спецслужби, медична допомога, ДСНС. А багато людей кинулося сюди під час катастрофи? Да, дуже багато людей надавали допомогу. Велике вдячність людям, так як в цій ситуації вони не розгубились і допомагали.